Доброго дня, бажаю вам. Я та черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулого тижня у життєпис нашого навчального закладу були вписані наступні знакові події. У нашому університеті відбувся вечір, присвячений Дню усіх закоханих. 13 лютого у Центрі культури та мистецтв команда КВН «Кицюні» за підтримки Ради курсантського та студентського самоврядування презентували тематичний вечір, присвячений Дню усіх закоханих. Команда КВН нашого університету разом із Радою курсантського та студентського самоврядування подарувала глядачів веселі жарти та хороший настрій. Під час концерту були оголошені результати конкурсу на найкращий відеоролик до Дня Святого Валентина, переможці якого були нагороджені цінними призами від Ради курсантського та студентського самоврядування. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності та Кінстонський університет продовжують реалізацію міжнародного проекту за підтримки Британської ради під назвою «Інтернаціоналізація вищої освіти». 13 та 14 лютого 2018 року на базі університету проведено спеціалізовані семінари-тренінги з методики активного навчання, спрямовані на розвиток комунікативних навичок, необхідних для педагогічного лідерства та успішного викладання з урахуванням кращого досвіду фахівців з Великобританії. Семінари-тренінги провели Сабріна Пома та Джеймс Бірдсмор, досвідчені фахівці Центру удосконалення навчання та викладання Кінстонського університету. Мета проведення семінарів-тренінгів – надати ширший контекст викладання за допомогою інформаційних технологій, контекстуалізувати технології в рамках навчання і викладання у вищій школі, а також обговорити і визначити суть якісного навчання з точки зору викладача і студента. У семінарах-тренінгах взяли участь понад 60 представників вищих навчальних закладів України – Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, Сумського державного університету, Національного медичного університету імені Богомольця, Національного університету Києво-Могилянська академія, Української академії друкарства, Українського католицького університету, Львівського національного університету імені Івана Франка, Національного лісотехнічного університету України, Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, Національного університету Львівська політехніка, Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, Львівського регіонального інституту державного управління, приватного вищого навчального закладу «Комп'ютерна академія ШАХ» та Київського університету імені Бориса Грінченка. Лютого 2018 року у нашому університеті вперше відбувся випуск магістрів та спеціалістів заочної форми навчання Навчально-наукового інституту цивільного захисту. Дипломи зі спеціальностей екологія, комп'ютерні науки та інформаційні технології і цивільна безпека отримали 25 випускників. Із них Приходько Анна Андріївна отримала диплом з відзнакою. З вітальним словом до випускників звернулися начальник Навчально-наукового інституту цивільного захисту Андрій Гнатович Ренкас та голова Ради ветеранів університету Андрій Харчук. Відбувся випуск магістрів та спеціалістів заочної форми навчання Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Всього за спеціальністю 261 пожежна безпека освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст отримали дипломи 77 слухачів та присвоєна професійна кваліфікація інженер з пожежної безпеки. Ступінь вищої освіти магістр, спеціальність 261 пожежна безпека, отримали 5 слухачів. Ступінь вищої освіти магістр, спеціальність 073 менеджмент, отримали 7 слухачів. Ступінь вищої освіти магістр, спеціальність 275 транспортні технології, спеціалізація транспортні технології, отримали 10 слухачів. Освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста за спеціальністю 275 транспортні технології та отримали професійну кваліфікацію інженер з пожежної безпеки 8 слухачів. Також сьогодні відбувся випуск магістрів заочної форми навчання Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту. Дипломи зі спеціальності психологія, практична психологія і філологія, англійсько-український переклад, отримали 17 випускників. З вітальним словом до випускників звернувся виконуючий обов'язки ректора університету професор Мирослав Коваль. Наразі це все. Цінуйте найрідніших, кожну мить та давайте разом змінювати країну на краще.
До нових зустрічей!